В Радехівському районі місцеві громади освоюють 23 соціальних мікропроекти. 14 з них спільно з коштами обласної ради і 9 за рахунок фінансування з районного бюджету. Освоєння коштів проходять під пильним наглядом Радехівської райдержадміністрації. 14 вересня голова райдержадміністрації Тарас Калита особисто інспектував окремі сільські об'єкти, які будуються в рамках згаданих мікропроєктів. Огляд відремонтованих об'єктів розпочали із Моржівської сільради, а саме із села Щурович. Через усе село там добротно відремонтовано автодорогу на завершенні засипка щебенем та формування її обочин. Селяни задоволені ініціативністю та сумлінністю у цій справі голови Сморжівської сільської ради Івана Мельничука. Власне, про це вони розповіли голові райдержадміністрації і керівникові відділу розвитку економіки та інфраструктури райдержадміністрації Віталієві Бордуну. До того, як не було дороги, були страшні ями. Неможливо було їхати, транспорт ломився. На даний час дорога прекрасна. Дуже дякуємо хлопцям і людям, які посприяли цій дорозі. Оглядаючи вже зроблене, голова райдержадміністрації також принагідно вивчив інші соціальні об'єкти, які належало б внести до участі у мікропроєктах уже на наступний рік. З цією метою він відвідав Щуровицьку загальноосвітню школу. У супроводі директора оглянув навчальні кімнати та допоміжні приміщення, обговорив проблеми закладу та можливість їх вирішення через участь у мікропроєктах. Тарас Калита залишив задоволеним також від добротного поточного ремонту автодороги, яка з'єднує Берестецьку автотрасу із Сморжевом, як і, власне, самою центральною автодорогою через Сморжів аж до Щурович. У зв'язку із такими позитивними змінами, села Сморжівської сільради тепер мають постійне безперебійне пасажирське автобусне сполучення з райцентром та іншими необхідними пунктами за межами району. На зворотньому шляху робоча група заїхала до Кустинської загальноосвітньої школи. Там, завдяки участі у мікропроєкті, якісно відремонтовано дах шкільної обігрівальної котельні. Голова райдержадміністрації цікавився також її готовністю до нового опалювального сезону.